Я хочу запросити на цю сцену народного депутата України Олега Барну, який виділив хвильку свого часу і приїхав до нас на наше свято громади, незважаючи ні на що, ні на дощ, ні на погоду, ні на свої якісь справи. Зустрічайте, пан Олег. Він би виділив гроші нам. Слава Ісусу Христу! І навіть сепаратисти теж не будуть на перешкоді, інші вороги, які такі відверті, що є на сході, такі і внутрішні, як казали націоналісти, не так страшні зовнішні воші, як внутрішні гниди. Але поряд з тим, шановна колиндянська громада, Україна переживає нелегкі часи, але ми проходимо з честю це випробування. Випробування на сході нашої держави і випробування внутрішні. Ворог, який не зумів нас забрати зброєю, фінансує багато псевдопатріотів, псевдоактивістів, які стараються розколоти зсередини. Але це цілком відпрацьована методика різних спецслужб країн, які хотіли завоювати іншу територію. Пригадайте, що так само за німецькі кошти, кошти інших країн, і Швеції, і так далі, була проведена жовтнева революція в Росії з допомогою Леніна. Так само і Росія продовжує фінансувати тепер інші організації, щоб розколоти країну всередині. Але те, що ви, не дивлячись на важкий стан в країні, не дивлячись на те, що ми переживаємо трудні часи, що йде війна на сході, поряд з тим, ми на зло нашим ворогам продовжуємо святкування наших традицій, відродження нашої культури. І своєю піснею ми піднімаємо наш дух. Бо нація вмирає не від кулі осколків. Вона вмирає тоді, коли вмирає культура, традиції, мова і українська пісня. Тож слід нам всім звернути увагу на те, що українці важкі часи випробувань єдналися в боротьбі проти ворога. І саме оця єдність, як ніколи, нам потрібна. Єдність справами, єдність помислами, єдність духом і єдність нашою вірою. І ця єдність буде завершена тоді, коли в Україні буде єдина помісна українська церква. І ми повинні громадами на це працювати. І не дивлячись на цей час, ми знаходимо кошти і можливості, щоб підтримати громади. Зокрема, на фонд регіонального розвитку, зокрема, по соцекономрозвитку отримала ваша громада додатково 700 тисяч. Додатково 2 мільйони 600 отримала на розвиток громади в цілому. І наше головне завдання – осмислювати те, що кожна державна копійка повинна шануватися так, як власна. І більше того, ми повинні брати ініціативу теж в свої руки і робити все, щоб українська земля давала роботу нашим людям, щоб вони не виїжджали за кордон, щоб українська земля давала заробіток нашим людям, а не чужинцям, щоб українська земля приносила добробут нашим громадам, а не якісь там заїжджим агрохолдингам, чи Кернел, чи Мрія з донецьким, дніпровським чи київським корінням. І коли ми це все осмислимо, тоді дійсно Україна почне вирушуватися в добробут потужними хвилями, потужними кроками. І наші діти вже не будуть виїжджати. Тож я щиро вітаю вас цим святом. Бажаю вам, громаді, здоров'я і наснаги, розбудови великої, могутньої держави, яка починається будуватися з вашої громади, з колиндян. І попри це все пам'ятайте про тих хлопців, які на сході, бо завдячуючи їм, ми можемо тут продовжувати творити і святкувати. Поряд із святковим столом пам'ятайте про них, моліться за них.
і разом всі в єдності будемо будувати велику могутню Україну. Не слухати тих диванних патріотів, які за своє життя нічого не зробили, навіть псячою буде. Хіба що перетворювали їду в міндобриво. Бо саме їм треба сказати, йдіть на фронт і покажіть, як треба боронити країну, а не з дивана поради давати. Бо саме їм треба сказати, йдіть на поле і покажіть, як треба працювати. І щоб знали трохи, що таке праця руками, мозолями, а не відшимати гроші, проплачені російською пропагандою. Тож я вам бажаю наснаги і розуміння того, що саме ми є будівничі великої, могутньої України. Щастя, здоров'я, наснаги і миру. Але мир через перемогу. Слава Україні! Героям слава!